Досвід Росії, досвід Казахстану ніяк не дає спокою от нашій владі. Що вони роблять? Посилаючись на досвід Росії, а я стверджую, що Росія це є репресивна держава відносно ось таких проявів, навіть не в тему, про які я щойно сказав. Вони тепер хочуть вести 20% податку на весь контент, який буде стосуватися соцмереж Ютуб, Фейсбук, Google, Нетфлікс і так далі. 20% кожен буде платити. хто Хто працює на цих поки що безкоштовних платформах, які є альтернативними до цього зазомбованого медвечуківського телевізора? Я, в принципі, так думаю, що якщо вже вони так дуже не, такою логікою йдуть, хай вони в принципі введуть податок. Наприклад, податок на повітря, податок на дихання, податок на мислення, податок на думання. Взагалі найкраще ввести було б податок на секс. Тому що тоді країна зразу збагатиться, і кожен статевий акт нехай обкладається 20%. відсотками. Я думаю, зразу ми вирішимо всі проблеми з МВФ і так далі. Ну я ж зумисне це іронізую. Тому що ну це ця логіка обкладати платками все вільне, все людське, все те, що є альтернативним до олігархічного. На ну, це просто є ну насправді це є атас.